свято. Я легка святкова крана, в залі багато красивих та веселих гостей, але когось бракує, кого саме? Звичайно, з Діда Мороза і Снігуренки. Ну що, друзі, треба запалити ялинку. Зараз скажемо 1, 2, 3, ялинка світи. 1, 2, 3, ялинка світи. Щасливих свят, багато посмішок, миру і радості. Дякуємо тобі, дідусю, і тобі, Снігуренька. І хочемо подарувати вам справжню казку у виконанні гурту «Кайді». Зустрічайте! Don't wanna let all the
ваші оплески. Ще раз оплесками зустрінемо кращі колективи міста Чернігова.